Допомагають фронту і продовжують вчити дітей. До сучасних реалій пристосувався колектив Криворізької спеціальної школи для дітей з порушеннями слуху та тяжкими порушеннями мовлення сузір'я. Уроки проходять онлайн, але це не заважає опановувати шкільну програму. У першій половині дня у школярів математика, історія, жестова мова, фізкультура. По обіді діти займаються творчістю, а дорослі – волонтерять. Роблять для ЗСУ окопні свічки, пічки та грілки. Причому мають власні ноу-хау, якими готові поділитися. Славко, який в нас зараз урок? Урок онлайн, але атмосфера, як і на звичайному. Діти відволікаються і не завжди слухають вчительку. Проте кілька хвилин і всі втихомирюються. Як і в більшості закладів Дніпропетровщини, заняття у Криворізькій спеціальній школі для дітей з порушеннями слуху та тяжкими порушеннями мовлення сузір'я проходять дистанційно. Тут здобувають освіту і проходять реабілітацію 162 дитини. Частина з них зараз за кордоном. Але завдяки сучасним технологіям та унікальному колективу педагогів уроки йдуть за графіком. Зараз будемо рахувати. Давайте пригадаємо таблицю множення. Серед дисциплін і українська жестова мова. Уроки веде Ольга Біланова, також випускниця сузір'я. Вона добре володіє українською жестовою та українською словесною мовами, що допомагає їй бути успішним педагогом спецшколи. Методика навчання вчительки базується на одночасному вивченні цих двох предметів. А ще Ольга Біланова зробила телеграм-канал, де викладає відеоролики та проводить заняття жестової мови для колег, учнів та їхніх батьків. Дівчинка. Велику увагу спецшколі приділяють заняттям спортом. До кожного учня індивідуальний підхід, зважаючи на стан здоров'я та підготовки, говорить вчитель фізкультури Олег Дерлюк. Уроки онлайн. Починається все з розминки. Починаємо наш урок. Перша вправа – ставимо руки на пояс, нахиляємо голову в сторону. Один, два, три, чотири. На Дніпропетровщині три спецшколи для дітей з порушеннями слуху та мовлення. Втім, сузір'я – потужний ресурсно-методичний центр. Криворізькі педагоги розробляють багато практичних рекомендацій для колег з власного досвіду. Серед них – підручники для першого класу розвиток слухового сприймання і формування вимови та модульна програма з української жестової мови для 5-6 класів спецшкіл для дітей з порушеннями слуху. Після освітнього процесу у другій половині дня з дітьми працюють фахівці. Це вчителі-логопеди, вчителі-сурдопедагоги, які працюють з дітьми відповідно до нозології дітей, відповідно до їхнього порушення слуху або мовлення. Однак не лише потребами учнів переймаються у спецшколі. Від початку воєнних дій колектив активно долучився до волонтерства. Виготовляють грілки, пічки, пальники. Наприклад, окопні свічки спершу робили з воску та картону, але останнім часом додали гелевий антисептик. Новатори діляться. Він дуже гарно горить і дає багато тепла. Водночас диму зовсім немає. А ще вигадали для ЗСУ сольові грілки. Сода, оцет, вода і звичайна пружина всередині, що активує обігрівач. Якщо її похилитать, пошевелить, то починається кристалізація. І за рахунок цієї кристалізації багато виділяється теплоти. Нагрівається воно до 54 градусів. Впродовж 1-2 годин вона буде тепла. Цими ноу-хау, як і новаторськими матеріалами для навчання дітей, колектив Криворізької спецшколи готовий ділитися з усіма охочими. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».